Дякую, це дуже хороше останнє запитання. Ентузіазм все ще є дуже великий. Власне, я б сказав би, навіть він трошки такий зараз загострився, цей ентузіазм, якщо так можна сказати, тому що люди, є голос, який говорить, що ми, час йде, ось, чи ми встигаємо за цими викликами, які є в країні. Це дуже добра річ, тому що це є якраз аспектом, таким хорошим аспектом громадянського суспільства, якого ми прагнули, якого ми хотіли. Я особливо вдячний експертним колам і інститутам з очевидних причин. Якщо говорити конкретно про міністерство, при міністерстві є громадська рада, яка діє. Я був на одному з засідань, ну, я був на останньому засіданні, власне кажучи, воно було одне за цей час. Ми долучили туди деякі організації, які, ну, з змінами, які відбулися в суспільстві, там були певні вакансії в цій раді, це теж була хороша річ. Ми долучили туди організації, які є найбільш активні в суспільному житті України. Вони і там були дуже активні на цій громадській раді. Ось, тобто це є перший механізм, перший, можливо, такий перший з списку, я б сказав, формальних механізмів впливу громадськості. Я особисто активно залучаю громадських активістів. Ну, наприклад, коли розроблявся закон про державні закупівлі, коли відкривався сайт tender.me.gov.ua, для мене громадські активісти і їхня думка була центральною. Це трошки навіть мої колеги в міністерстві ображалися на мене за це, що чому ви слухаєте їх, чому ви не слухаєте нас. Я кажу, що це клієнти. І не тільки, це платники податків. Вони оплачують нашу з вами тут роботу. І поки вони не скажуть, що сайт відкритий, я не повірю нікому. І поки вони не скажуть, що закон є безкорупційний, я нікому не повірю. Ось. І це такі люди, такі голосні люди. Вони там на нарадах так говорили, що я там. І мої колеги, так ми трошки згрупувалися, бо вони таку риторику, яка була в суспільстві протягом останніх кілька місяців, вони перенесли, і це теж дуже добре, щоб ми також трошки менше часу втрачали. Це другий шлях. А я залишаюся активним в соціальних мережах. Між іншим, я сьогодні переговорив своїми двома заступниками і закликав їх до цього самого також, тому що я, ну, сьогодні витягнув деяку інформацію про наше міністерство з соціальних мереж, тобто вони нічого не знали. Ось, я дізнався, тому що я дивлюся на Facebook, Twitter, там швидше набагато все це відбувається. А там у нас були деякі рішення в міністерстві, до яких треба пильніше трошки тепер зараз подивитися в контексті того, що, ну, зокрема, наших пріоритетів, про які ми говоримо. Тобто це має також величезне значення. Я, на жаль, не встигаю відповідати, на жаль, на всі повідомлення, які, зокрема, йдуть мені в Facebook Messenger, але я як мінімум там швидко переглядаю їх всі. І там також така інформація, яку мало мені хто скаже в очі, особливо в міністерстві. Це, напевно, є третій канал спілкування з вами, поїздки по країні. Ну, достатньо відкритий доступ, побачите, що я тут, перепон нема, перешкод нема. Це критично важливо, тому що помилка будь-якого керівника – це знайти для себе тепленьку ванну, ось, і там, щоб подбати тільки про те, щоб хтось тобі цю водичку підігрівав, ось, і думати, що весь світ навколо таки є. Так що, якщо ви порекомендуєте ще якісь шляхи, ви сказали про громадське приймальні. Дивіться, це ще один, я чудово, що, чого я ще не договорив. В понеділок був прийом громадян, і це був наш день Міністерства економіки. Я не зміг, на жаль, бо в цей час був ще Міжнародний валютний фонд і інші зустрічі. Пішов мій заступник, керівник апарату, новий, який сказав, що він багато що звідти виніс. І я вже навіть бачу по його перших рішеннях про те, що це мало вплив також. Тобто і громадські приймальні також діють, і ми будемо розширювати цей вплив. Напевно, будемо думати про те, як зробити там один вхід. Електронний мається на увазі, щоб, скажімо, можна було б смс-и сприймати як офіційна інформація, навіть ті повідомлення, якщо там вони йдуть з соціальних мереж, щоб вони сприймалися.
а не просто папірець, який там зареєстрований. Так? Тобто переходити в 21 століття трошки швидше в електронні носії, в електронні засоби і швидше, активніше реагувати. Я, між іншим, сьогодні зранку я вже відреагував на ті, ну, те, що знав зранку, ти сказав. Зараз трошки знав, маю більше інформації, як тільки доберуся до соціальних мереж, дам трошки ґрунтовнішу відповідь на ті переживання, які були там вчора ввечері, там про деякі наші рішення.